Понад 2 мільйони гривень заробили шахрайством з нерухомістю. У Запоріжжі троє місцевих мешканців, двоє з яких – колишні працівники агентства з нерухомості, незаконно заволоділи квартирами містян. Про це повідомив керівник ВЗСенівської окружної прокуратури Запоріжжя Іван Монін. Підозрювані підшуковували на території Запоріжжя об'єкти нерухомості, власники яких є одинокі люди, що зловживають алкоголем або тривалий час відсутні за місцем проживання, чи взагалі померли та не мають спадкоємців. Потім переоформлювали цю нерухомість на одного з членів угрупування та продавали добросовісним набувачам. У такий спосіб їм вдалося заволодіти двома квартирами, а при спробі переоформити ще дві, шахраї були викриті правоохоронцями. Фігурантам інкримінують шахрайство, вчинене у великих розмірах, підроблення документів та легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом. Справу передали до суду.